Борці змагаються на двох килимах. У поєдинку зійшлися спортсмени у ваговій категорії 29 кілограмів. Вихованець Тернопільської дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 Павло Ільницький і Денис Ковальчук із Шумського району. Спортсмени змагаються у двох періодах, які тривають по 2 хвилини. Переміг у поєдинку Павло Ільницький, здобувши 8 балів. Хлопець каже, вільною боротьбою займається 5 років. Вдалося зробити пару гарних проходів. 11-річний Денис Ковальчук розповів, чому програв. Я хотів зробити прийом, як би сказати, мій фірменний, пройти в ножки і тоді накотити. А мене не вийшло, бо він фізично сильніший. У ваговій категорії 38 кілограмів змагаються 12-річний Владислав Хариш зі Збаржа та Артем Кісаус з Боршова. Технічну перемогу здобув борець Владислав Хариш. Не вдалося змінитися, вдалося проходною. Як оцінюєш суперника? Хороший. 4 роки займається вільною боротьбою спортсмен Артем Кісаус. Майже нічого не вдалося, бо я так пробував спочатку ножки прийти, але не вийшло, бо суперник завжди руки тримав, контролював руки. Головний суддя змагань Сергій Цимбал каже, що під час цих змагань відбирають спортсменів, які поїдуть на чемпіонат України. Ці змагання являються відбірковими. Потім буде створена збірна команда області, яка поїде на чемпіонат України в місто Одеса з 26 по 29 листопада. Змагання триватимуть 2 дні. Переможців нагородять завтра. Богдан Буденчук, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.